23 березня в Запорізькій обласній філармонії відбулася акція концерту в межах творчого марафону «Вільне небо Free Sky», у який взяв участь увесь колектив закладу. У різних містах країни проходять мистецькі заходи на підтримку українського народу із закликом президента України Володимира Зеленського «Закрите небо Free Sky» – «Вільне небо». Ця акція розпочалася у Києві на Майдані Незалежності. Потім до акції долучилися музиканти Одеської національної опери, артисти Львова, Дніпра, Харкова, Чернівців, Тернополя. Творчий марафон крокує містами і дістався Запоріжжя, колиски українського козацтва. За словами генеральної директорки Запорізької обласної філармонії Ірини Комаревої, культура є тією силою, яка дарує бойовий дух, настрій, упевненість у перемозі і дійсно працює на всіх фронтах. Адже коли людина впевнена, вона дійсно переможе. І сьогодні ми разом із усім мистецьким загалом і усією культурною спільнотою України взяли участь в акції «Закрий над Україною небо». Це дуже важливо. І закрити над Україною небо треба якомога швидше. Кожного дня збільшується агресія окупанта. Він нахабно і дуже жорстоко вбиває дітей, дорослих, породіль і мирне населення. Тому ми ніколи не були осторонь. І ми сьогодні дійсно об'єднались для того, аби весь світ почув нас. Якщо ми сьогодні не об'єднаємось, завтра ця біда може прийти до будь-якої держави світу і не тільки Європи. Оркестр філармонії зіграв відомі усьому світові державний гімн України, «Паладіо Дженкінса» і «Запорізький марш». Чому саме ці музичні твори виконувалися на акції концерті, пояснила диригентка Академічного симфонічного оркестру Запорізької обласної філармонії Надія Другова. Ми грали гімн України. Це, я вважаю, на сьогоднішній день це... Скажімо так, призив народу України до спільноти світової, до громадської. Так? Це наш якийсь посил до миру, до злагоди в мирі. Далі ми грали «Паладіо Дженкінса». Це теж такий знаковий твір. Як на мою думку, то в принципі його характер десь перекликається з тим, що зараз, на жаль, триває в наших місцях. Цей жах, жах війни і все це. І завершили ми свій виступ сьогодні «Запорізький марш». Ну, ми як ніхто, ми запорізці і маємо так грати музику запорізьку. Тому всі музиканти, всі артисти колективу підтримали наше спрямування, тому борімося, поборемо. Всі разом до перемоги. На важливості таких виступів наголосив артист оркестру Анатолій Калітенко. Я вважаю, що ця акція дуже потрібна у наш час, бо живемо у ці воєнні часи, коли мистецтво теж на світі осторонь, воно повинно сприяти моральному воєнному стану наших військових, нашої тероборони. Творчі колективи і співробітники Запорізької обласної філармонії підтримують наших захисників не тільки на культурному і мистецькому фронтах, а й на волонтерському. Про це розказала журналістам Суспільного телебачення Запоріжжя начальниця художнього відділу Запорізької обласної філармонії Оксана Герман. Увесь колектив Запорізької обласної філармонії долучається до волонтерської діяльності. Наразі ми печемо пиріжки, відвозимо і у військовий шпиталь, відвозимо їх до вимушених переселенців, а також на блокпости нашу територіальну оборону, тим самим підтримуємо дух наших бійців. Також ми робимо маскувальні сітки, збираємо речі, у нас є пошиття флагів, стрічок для територіальної оборони. А також наші артисти
готуються, проводять репетиції та готуються до концерту перемоги України над російськими окупантами. Робота на культурному і мистецькому фронтах дуже важлива в часи війни. Колектив Запорізької обласної філармонії готовий і надалі підтримувати бойовий дух українського суспільства, бути разом з українською армією народом України. Новини на Суспільному Запоріжжя.